вечора. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні п'ятниця, 9 червня. І спочатку коротко основні теми випуску. Масштабна пожежа в центрі Миколаєва. Горіло житлове приміщення. Загинув 45-річний чоловік. Меморандум про співпрацю підписали в обласній державній адміністрації. Відтак будуть залучені додаткові інвестиції. Куди саме, знають наші кореспонденти. Безпечне літо. Миколаївські рятувальники влаштували акцію для понад 150 дітлахів, на що звертали увагу співробітники ДСНС. Далі у випуску. Новини спорту. Традиційний футбольний турнір завершився в обласному центрі. Участь у змаганнях взяли 12 команд з дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І розпочинаємо наш випуск подіями на сході країни. Проросійські бандформування продовжують порушувати режим тиші в зоні проведення антитерористичної операції. Все частіше обстрілюють і прифронтові населені пункти. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минулої доби російсько-окупаційні війська 45 разів обстріляли позиції Збройних сил України. Внаслідок бойових дій один військовослужбовець загинув, ще шестеро отримали поранення. На Луганщині ситуація дещо стабілізувалась, проте ворожі обстріли не припинились. Бойовики били зі 120-мм мінометів по наших позиціях неподалік Трьохізбинки та Катеринівки. Біля Нижньотеплого станції Донець та Попасне окупанти впродовж дня відкривали вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. І хоч кількість ворожих обстрілів у порівнянні із попередніми днями відносно зменшилась, втім, все частіше бойовики відкривають вогонь не лише по укріпленнях українських підрозділів, але й по прифронтових населених пунктах. Окрім того, бойовики обстрілювали околиці Сартани з артилерійських систем 122-го калібру. Було зруйновано будівлю гаражів агроцеху номер 2 «Іліч Агродонбас» та вантажівку зерновоз підприємства. Також пошкоджено газопривід та газорозподільну станцію, де виникла пожежа. Під час одного з ворожих обстрілів захисників Мар'їнки під вогонь бойовиків також потрапили житлові квартали цього населеного пункту. Внаслідок обстрілу поранень зазнала 50-річна жінка. Внаслідок ворожого обстрілу поранення отримали і семеро українських прикордонників. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж військової тематики в одному з українських вишів тривають спеціальні курси для військовослужбовців та керівного складу академії. Тема – запобігання та виявлення корупції в лавах Збройних сил України. Докладніше знають наші колеги з військового телебачення. В Одеській військовій академії відбулися виїзні курси для керівного складу уповноважених осіб з питань запобігання корупції. Захід проводився за підтримки британського радника міністра оборони України Філіпа Джонса та фахівців Наукового центру проблем запобігання корупції у секторі безпеки та оборони Національного університету оборони України імені Черняховського. Кожен вуз з вересня цього року повинен в програмі свою навчальній мати курси, подібні, які проводимо ми. Перша лекція – мета виховання доброчесності взагалі, чому це потрібно, що таке корупція, що таке прозорість, як прозорість допомагає знизити ризики корупції. Також кадрове питання, тому що кадри вирішують все, і це болюче питання. Інструкції можуть бездоганні бути, а все ж таки виконують їх люди. Третя лекція в нас присвячена ризикам корупції під час здійснення оборонних закупівель. Метою заходу стало підвищення поінформованості його учасників щодо діяльності у галузі запобігання корупції на міжнародному та регіональному рівнях. Реалії сьогодення вимагають практичних кроків щодо формування правової свідомості та доброчесної поведінки військовослужбовців. Ці лекції дадуть змогу керівному складу та викладачам проводити заняття з нашими курсантами щодо запобігання корупції у лавах Збройних сил і зниження ризиків виникнення цього питання. Я вважаю, що ці лекції дадуть свіжі знання нашому керівному складу і оновлять нашу підготовку щодо юридичних питань майбутніх офіцерів. Організатори заходу впевнені, що проведення таких занять дозволить підвищити ефективність роботи, яка спрямована на забезпечення принципів відкритості, прозорості та підзвітності. Анастасія Ільяш, Ірина Монастирська, військове телебачення. І до інших тем. Сьогодні відбулася зустріч президента України Петра Порошенка із президентом Литовської Республіки Далою Грібаускайте. Лідери обох держав зустрілися у Харкові, обговорювали багаторічну співпрацю та подальші кроки України на політичній арені. Під час офіційного виступу президент наголосив на важливості та великому потенціалі партнерства із Литвою. До того ж, нагадав про лічені години, що залишилися до початку безвізового режиму. Це остаточний вихід України з радянської Російської імперії.
і остаточне повернення до родини європейської. Петро Порошенко зазначив, що підпише закон, яким закріплюється курс України на набуття членства в НАТО. Це стане стратегічним пріоритетом зовнішньої політики держави. Президент наголосив, що Україна вже багато зробила. Це відзначають міжнародні організації та партнери. Зокрема, сьогодні Даля Грібовська відзначила, що за останні кілька років в нашій державі було зроблено набагато більше, ніж за попередні 20. Давайте ми сьогодні будемо говорити не про формальну сторону подачі заявки, а про те, що Україні треба зробити для того, щоб реформувати нашу державу, щоб вона відповідала тим критеріям, які необхідні для членства. Глава держави нагадав, що під час засідань Верховної Ради та Національної Ради реформ багато уваги приділяється медичній, освітній та пенсійній реформам, питанням приватизації, покращення інвестиційного клімату. Щодо ситуації на Донбасі, Даля Грібаускайте наголосила, немає жодних умов для того, щоб знімати санкції з країни-агресора, а як символ захисту життя військових подарувала перископ. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Масштабна пожежа в центрі Миколаєва. Пізно вночі на вулиці Спаській палав житловий будинок. Площа загоряння склала майже 300 квадратних метрів. Аби повністю загасити полум'я, рятувальникам знадобилося декілька годин. Під завалами зруйнованого будинку вогнеборці виявили тіло чоловіка. Нагадаємо, посеред ночі у місті почав палати дах одноповерхової будівлі. Дім був старим із дерев'яними міжкімнатними перегородками, тож вогонь швидко розповсюджувався та міг перекинутися на сусідні будинки. Пожежі присвоєно підвищений номер виклику. Приблизно о 1 годині ночі на пульт оперативно-коаліційного центру надійшло повідомлення про пожежу неспланованого житлового комплексу. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить покрівля на площі 300 квадратних метрів. Кілька годин вогонь долали 4 оперативних відділення. У приміщенні під час розвідки виявили 2 газових балони. Вони не пошкоджені. Але, як з'ясувалося вже в день, під час розбирання завалів всередині будинку рятувальники знайшли тіло чоловіка. Сталося врушення конструктивних елементів та даху будинку. Зі слів сусідів, в даному будинку міг знаходитись чоловік. Під час проведення робіт з розбирання будівельних конструкцій на місці пожежі було знайдено тіло чоловіка 45 років. Чи був він власником помешкання та з яких причин не зміг залишити дім під час займання, поки невідомо. До ліквідації пожежі було залучено 6 одиниць техніки та 27 чоловік особового складу. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Меморандум про співпрацю в галузі енергосервісу та енергоменеджменту підписали сьогодні голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко та радник голови Держенергоефективності Олексій Корчміт. Це дасть змогу залучити додаткові інвестиції у бюджетну сферу. Офіційний документ підписали під час відкритого об'єднаного семінару з провадження енергосервісу та енергоменеджменту на Миколаївщині. До сесійної зали обласної ради прибули керівники області, міст та районів. Семінар зібрав повну залу охочих отримати консультації, дізнатися про новітні енергозберігаючі технології, обмінятися досвідом, поспілкуватися з фахівцями галузі. Сьогодні к нам приїхала в гості Государственное агентство по вопросам енергоефективности. Приїхала не просто як гостя, приїхав як наставник прочитати нам лекцію о ЕСКО-механізмі. Це дуже цікава схема фінансування енергомодернізаційних мероприятий в бюджетной сфере с привлечением инвестиций. Сегодня у нас руководители этого агентства, которые будут рассказывать, как это работает. Але, звісно, без підписання меморандуму ніхто нічого розповідати не буде. Тому обидві сторони не стали зволікати. У нас погоди чи не згадка? Обидва нам. Бачите? Тобто, у разі залучення грошових вливань у якийсь соціальний об'єкт, це може бути школа або лікарня або щось інше, інвестор обладнує його енергозберігаючим чи енергонакопичуючим обладнанням тощо. І після цього відбувається відповідне скорочення споживання теплової енергії, газу, електроенергії. Інвестор не бере жодної копійки з бюджету, інвестор не освоює бюджетні гроші, він вкладає власні гроші, але повертає він гроші виключно за рахунок отриманої економії на комунальних послугах енергоносіях.
Такі договори укладаються як довгострокові, так і середньострокові, зазвичай на 4-6 років. А по закінченні контракту все обладнання і майно переходить у власність громади і ставиться на баланс, наприклад, управління здоров'я або освіти. Після чого подальша економія енергії належить вже безпосередньо громаді. Присутнім наочно показали деякі приклади такого обладнання. Ми займаємося фотоелектричними моделями, тобто це непосередньо для виробітка електроенергії. Так же саме ми от представляємо, у нас колектора є для нагріву води, тобто для обезпечення гарячого водоснабження. Присутнім було на що подивитися та що послухати. Енергоефективність, енергозбереження зараз важливі як для великих учреждень, так і для віддільно кожної сім'ї, віддільно взятої. Тому, звісно, цікаве це мероприятие, щоб розуміти логістику, пути рішення проблем. Шлях до ефективного енерговикористання нелегкий та довгий. Але слід пам'ятати, що левова частка тих ресурсів, що наразі використовуються, не нескінченні. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Перегляд тарифів на воду, питання опіки та співпраця з представниками малого бізнесу. У Миколаєві відбулось традиційне засідання виконкому міської ради. За 10 хвилин чиновники ухвалили 10 проєктів рішень, які саме знають наші кореспонденти. Розпочали з блоку питань опіки, який зайшов без розбіжностей між членами комітету і доповідачами. Далі затвердили попередній розгляд проєкту рішення про затвердження програми розвитку малого і середнього підприємництва у Миколаєві на 17-18 роки. Після аналізування діяльності підприємств була виявлена низка зауважень. У зв'язку з цим було розроблено 6 розділів заходів, зокрема, це нормативне правове регулювання, фінансово-кредитна та інвестиційна підтримка, маркетингова стратегія «Купуй Миколаївська», інформаційна підтримка, формування інфраструктури підтримки підприємництва, підприємницьке навчання. Разом із цим проєктом члени комісії ухвалили ще низку питань, але вже побутового характеру. Однак був і проєкт рішення, що викликав обговорення, а саме про встановлення тарифів на перекачку води, що проводить Миколаївводоканал. Це рішення приймається для можливості врегулювання подачі води по селищу Варварівка Велика Кореника, де фактичний тариф складає 24-28 гривень для запобігання і дотримання соціальної справедливості. Прирівняно до тарифу, встановленого для мешканців міста Миколаєва. Рішення затвердили, тож тепер для жителів Варварівки, Великої Керенихи та Надбугського тариф на воду буде не 24-28 гривень за кубометр, а 8-9. До такого рішення дійшли через те, що воду качають зі свердловин, що вживають багато електроенергії. Також знизили тариф і на перекачування технічної води з Херсону до очисних споруд комунального підприємства «Миколаївводоканал». Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб директорів увійшов до складу Німецько-української промислово-торговельної палати. Сьогодні закордонна делегація прибула до обласного центру, аби ознайомитись з потенціалом миколаївських виробників. Аби налагодити бізнес-стосунки, спочатку треба познайомитись. Саме тому для німецьких делегатів Миколаївський клуб директорів влаштував оглядову екскурсію на невеликих підприємствах. Місцеві бізнесмени зауважують, пишатись є чим. Таких фабрик в Миколаєві нету, ми єдина така фабрика. Також ми производимо канадське каное, яке теж, в принципі, мало хто производить не тільки в Україні, але й в світі. В цьому році ми презентуємо технологію переробки соломи, льна масличного, то есть ресурс, который в настоящий момент не используется, мы начинаем использовать уже в этом году. И побачене дійсно не залишило байдужим голову делегації, який вбачає у Миколаєві великий потенціал. В самом деле рабочие места и оборот – это все делается в Германии, средний бизнес. И то, что я здесь видел, это очень типично тоже для немецкой экономической структуры. И сами предприятия вот просто супер. Потім вже у міськвиконкомі делегація презентувала свої проекти та можливості. В свою чергу до уваги гостей миколаївці запропонували інвестиційний паспорт. Також міському клубу директорів вручили сертифікат, який засвідчив урочисте прийняття клубу в діючі члени Німецько-української торгово-промислової палати. На самом деле Украина – это далеко не те страшные слова, которые всплывают в первую очередь в поисковике. Это и бизнес, и малый, и средний, причем очень развивающийся, динамично перспективный и уже зарождающимися традициями культуры
предпринимательское. Обидві сторони сподіваються на подальшу плідну співпрацю. Перший крок до цього вже зроблено. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники влаштували свято для дітей, які відвідують літні пришкільні табори. Надзвичайники у такий спосіб вкотре нагадали про правила безпечної поведінки у побуті, на вулиці та на воді. Загалом участь у профілактичній акції «Безпечне літо» взяли понад 150 дітей. Рятувальники завітали до пришкільного табору, який працює при будинку творчості дітей та юнацтва Інгульського району. На маленьких гостей чекали станції піротехнічна, пожежна та порятунок на воді. Фахівці представили навчальні макети вибухонебезпечних предметів, захисний одяг вогнеборців та піротехніків, первинні засоби пожежогасіння, вогнегасники тощо. Дітям в доступній, цікавій формі розповіли про правила поведінки під час надзвичайних ситуацій. Лікарі розповіли, як надавати першу допомогу, розповіли правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Постійні друзі, співробітники служби порятунку, представники Федерації підводної діяльності та спорту Миколаївської області розповіли дітям правила безпечної поведінки на воді та основні ризики, які можуть чатувати під час відпочинку біля водойм. Також хлопчики та дівчатка переглянули відеоролики та мультфільми за відповідною тематикою і сфотографувались з пожежним автомобілем 4-ї державної пожежно-рятувальної частини Інгульського району міста. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І протягом 5 днів на території селища Мішково-Погорілове тривала військово-патріотична гра «Джура». Її завершення відсвяткували сьогодні урочистою ходою. Команда із 19 районів Миколаївщини під звуки військового оркестру крокували головною вулицею Соборною. Джурами у козацькі часи називали юнаків, які готували себе до захисту рідної землі та українського народу. Сьогодні школярі Миколаївської області продовжують цю традицію. Джура – це дитячо-юнацька патріотична гра, яка проводиться на Миколаївщині вже втретє. Учасники – учні загальноосвітніх шкіл 7-11 класів. Серед юних козаків – Стівен. Він навчається в баштанській школі номер 1. Його батько родом з Мадагаскару, проте сам хлопець народився в Україні і шанує традиції своєї країни. Джури – це похідні від козаків, тому що джури зберегли від них усі звичаї, традиції, але вони додали ще свої види змагань. Це є наше суспільство, яке ми маємо виховувати, і лише ми можемо це зробити, адже хто ще це буде робити, окрім наших дітей або ж підлітків, як ми. На учасників чекали різноманітні етапи, де вони мали проявити себе як справжні воїни. Показували вміння володіти зброєю, долали смугу перешкод, змагались в перетягуванні линви, мірялися силами в знаннях історії України. Організатори діляться, гра «Джура» формує національно-патріотичні погляди. Я вважаю, що сьогодні просто говорити, ми виховуємо патріотів, не треба. Треба це робити кожного дня, кожної хвилини. І я от наблюдаю за дітьми, вони дуже змінилися, вони стали дорослішими. Діти цього року, вони взагалі якісь особливі. Після урочистої ходи учасники зібралися біля Каштанового скверу, аби ще раз продемонструвати свої вміння та довести усім – вони справжні джури. Запросили на захід і представників влади. Ганна Каськова привітала юних козаків, наголосила – вони – майбутнє української держави. Ви протягом цих днів показали, що ви не просто готові сьогодні вже стати захисниками вітчизни, от в самому глибинному розумінні, що ви є сьогодні істинними патріотами нашої країни, а ви сьогодні готові саме в командному режимі показати, що ви маєте. Переможцями військово-патріотичної гри стали рої з Миколаївського, Баштанківського та Новоодеського районів. Команди отримали грамоти та дипломи. Переможці представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнській грі «Джура», яка відбудеться у серпні в місті Харків. Світлана Кльосова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини. І поки школярі крокували по Соборні, інші, тепер вже студенти миколаївських вишів, зустрілись з українським актором, режисером та письменником Миколою Євтушенком. Він розповів молоді про своє життя та представив свою п'єсу «Гетьманич».
Зустріч з Миколою Євтушенком відбулася в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Він розповів студіям про свою діяльність, творчі починання та познайомив молодь із своєю п'єсою «Гетьманич». Мені здається, вони взагалі про Тимоша мало знають, тому що про Тимоша мало було і літератури, тільки в романі Олексія Пахучого «Тиміш Хмельницький, син Богдана». От. Деякі газети щотижня, от я зберігав це все, шукав. І так розповіді деякі, хто знав, то я все це матеріал трошечки збирав і так написав п'єсу. Микола Євтушенко в минулому актор та режисер. Працював в театрах Херсона, Ніжина, Хмельницького і у Миколаївському академічному театрі драми та музичної комедії. Тож пан Микола, який сам козацького роду, та й зовні нагадує справжнього атамана з довгими сивими вусами, добре знається на театрі. А в якості письменника це вже третя книга автора. Їм буде цікаво знати про цю молоду людину, яка зробила дуже багато для України в той час. Особливо для свого батька, тому що треба було підтримку. Богдан Хмельницький якраз той час збирав військо, щоб звільнити від польської шляхти. І от Тиміш Хмельницький вже в 16 років був сотником у війську свого батька. Студенти слухали історії Миколи Євтушенка та запитували про п'єсу та життя письменника. Емілій Ратор також долучився до діалогу, адже захоплюється вивченням історії. Я думаю, что историю надо знать, особенно историю родной страны, потому что мы сейчас совершаем достаточно много ошибок, которые совершали раньше. А все это из-за того, что мы не знаем историю. Историю наших предков, ну, нашего прошлого. Ну, я считаю, что история – это очень важная часть нашей жизни, потому что если мы не знаем историю наших предков, то что мы будем рассказывать нашему следующему поколению? Поэтому, мне кажется, это надо передавать. Із уст уста, і щоб об этом знали. Письменник розповідає, п'єса триває 2 години, а читається за 60 хвилин. Тож автор зачитував студентам уривки твору. Сподівається, що молоді сподобається сьогоднішня зустріч, адже історичний персонаж – хлопець їх віку, а його історію охоплює період козацької доби. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Цьому році Миколаївщина відзначає 80 років з дня створення. До цієї дати вже готують низку заходів. Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олексія Хмельова також презентувала дещо особливе. Миколаїв – місто не тільки корабелів та наречених, а ще й видатних постатей. Тож співробітники бібліотеки вирішили влаштувати цикл зустрічей з людьми, якими пишається область та місто. Це не якесь пафосне таке мероприятие, торжественне. Це от така зустріч, хочемо, щоб вона, думаю, що вийде, щоб вона пройшла в такій теплій, непринужденій атмосфері. Розпочали цикл зустрічей з Миколи Берсона. Він має почесне звання «Людина року», також відзначений низкою нагород. Вже 30 років обіймає посаду директора Миколаївського академічного українського театру драми і музичної комедії. На запитання, чи хотілося йому колись змінити рід діяльності, відповідає категорично. Ні, Боже упаси. Це і хобі, це і робота, а коли ще за любимую роботу отримуєш зарплату, це вищий пілотаж. На зустріч запрошували всіх охочих. Прикметно, що переважна більшість тих, хто прийшов познайомитись з Миколою Берсоном особисто – жінки. Очень нравится этот театр, нравится репертуар. Интересно то, что и Берсон, и художественный руководитель сами как бы участвуют в спектакле. Ну, це цікаво і їм, мабуть, приємно. Загалом співробітники бібліотеки планують влаштувати щонайменше 10 таких зустрічей. Але хто буде наступним гостем, поки що тримають інтригу. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І від новин культурних до новин спортивних у Миколаєві завершився традиційний турнір з футболу для хлопчиків. Організатори Федерації футболу міста Миколаєва та управління у справах фізичної культури та спорту міської ради. Футбольний турнір є традиційним і відбувається щорічно. Цього разу участь у змаганнях взяли 12 команд з дитячо-юнацьких спортивних шкіл Миколаєва. Вікова категорія – з 9 до 13 років. Організатори діляться, незважаючи на вік, грають і тітухи як справжні футболісти. Вони грають цілий рік.
в два круга, все как положено, как взрослые, как профессиональные футболисты. Вот. И заканчиваем, подводим итоги нашего чемпионата детской лиги городской. И сегодня и проводим турнир в честь Дня защиты детей. Долучився до заходу відомий миколаївський боксер Олег Машкін. Нині він очолює управління у справах фізичної культури та спорту міської ради. Олег Машкін наголошує, у маленьких футболістів є великі шанси потрапити до професійної ліги. Видно в їхніх глазах радість, удовольствие від того, що вони займаються. У кого-то більше виходить, у кого-то менше. Ми стараємося максимально уделяти увагу розвитку дитсько-юношеського футболу в нашому місті, проводити багато мероприятий, багато соревновань. На всіх учасників турніру чекали цінні подарунки. Організатори підготували для юних футболістів грамоти та кубки. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти. Завтра будуть вже інші новини. А я бажаю вам усього найкращого і до побачення.